Сімейні чвари. У Львові на Погулянці під час сварки батько вистрілив синові в шию, а собі у голову. За попередньою інформацією поліції, між родичами виник конфлікт, який переріс у стрілянину. Обидвох поранених медики госпіталізували. За фактом замаху на вбивство слідчі Личаківського відділку поліції відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання від 10 до 15 років позбавлення волі. Наразі тривають слідчі дії.